церкву, говорю з Богом, сварюся з ним. Думаю, де ти є, коли тут вбивають людей, коли їм відривають ноги? І це мені якось допомагає, якісь духовні розмови, напевно, з священниками. Також в нашій команді, коли ми ділимося, ми ще на одному фронті зараз, всі в лікарні, це є один фронт. З ініціативи реабілітологів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів у цьому році відбувається така незвична практика для студентів. Практика у закладах охорони здоров'я і практика з людьми, які безпосередньо брали участь у військових діях. Цю команду людей, які надають допомогу пораненим військовим, цього року запропоновано увійти і студентам соціальної роботи. Ми розуміли, що це дуже великий виклик, тому що ніхто до цього не був готовий. Якщо є теоретична база військової соціальної роботи, є теоретична база соціальної роботи в сфері охорони здоров'я, в даному випадку це є поєднання обох тих дисциплін, причому в умовах невизначеності. Сьогодні людина, котра попадає в лікарню, вона банально документів може не мати. І вона потребує набагато більше супроводу. Але в цих умовах кількість пацієнтів зростає, кількість складних випадків зростає, наростає цей елемент емоційної і психологічного такого тиску на кожну особу, яка не знає, що буде далі. Моя робота полягає в тому, щоб під час лікування, під час того, як працюють там фізичні терапевти, ерготерапевти з людиною, я під час того могла з ними там говорити і якось дізнаватись про них на даному етапі якісь факти, які я зможу в майбутньому використати для їхньої реабілітації вже без лікарні. Вони ж проходять, наприклад, лікування 2 тижні в лікарні, і я під час того можу дізнатися, що чоловік любить господарство, він любить там садити часник, любить рубати дрова, і мені треба зробити все для того, щоб він міг робити все те саме вже поза лікарнею, і він знав, що він може це зробити. Вони часто от приїхали, лежать, думають, що це вже кінець життя, я вже нічого не зможу тут робити. А мені треба дати йому ту надію, що він зможе і рубати дрова, і якось працювати, і що є життя там поза лікарнею, і що він зможе це зробити.